Я се додалям Ютубе. Водичі, дичі, я на пахніці. Що було от мата австрійця? Що із сута дав? А? Але ви прийти? А? Ось ти шкайдє. Остану, як вам чекати поштори. Водичі. Прихід, як вони поштори чекати? А? Не, бо ви шайдє. Пардон, там мене він інтовує. Байком, пардон. А хат ти там мене? Попсе? Там коли мусу не мене, бо я там.